Упродовж останніх років середня температура повітря Землі зросла вже на 2 градуси. Звичайна людина майже не відчуває цього потепління. Але для глобального організму планети зміни суттєві. Це схоже, ніби зросла на 2 градуси звичайна температура людського тіла. 36,6. Виходить вже 38,6. Це гарячка, яка свідчить про хворобу. А далі ставатиме ще спекотніше. Ще 2005 року авторитетний науковий журнал Geophysical Research Letters опублікував сенсаційні результати досліджень американських вчених. Починаючи з 70-х, зона тропіків, яка раніше була притаманна Латинській Америці та Африці, невпинно розширюється. Тропіки вже подолали відстань понад 500 кілометрів в кожен бік від екватора. Прогнози кліматологів, які були зроблені 5-6 років тому, на жаль, справджуються набагато швидше. Зміни клімату глобальні, які прогнозувалися до 50-го, до 100-го року, ми починаємо спостерігати вже зараз. Якщо раніше тропічна зона сягала Єгипту та країн Перської затоки, сьогодні вона вже дісталась Стамбулу. А у найближчі десятиліття тропіки прийдуть до Парижу, Києва та Пекіну. А багаті на зелень території Європи та Азії перетворяться на величезну пустелю Сахару. Без рослин, тварин та, головне, питної води. Без питної води багато територій на планеті стануть непридатними для існування, і це призведе до того, що сотні мільйонів людей можуть стати біженцями на цій планеті. Маріам та Діана – українки африканського походження. Улюблені розваги дівчат у спекотні літні дні – скупатись у Дніпрі або ж охолодити ноги в фонтані посеред столиці. А це однолітки афроукраїнок, які мешкають у Північному Судані. 16-літня Сара Ябура кухликом дістає брудну воду з-під самої землі. Так, тут щодня роблять сотні дітей, аби просто напитися. Щоразу ризикуючи натрапити на отруйних змій, які ховаються в земляних колодязях. Батько Маріам та Діани втік від такої долі до України ще 20 років тому. Просто із-за води, із-за того, що там можна купатися достатньо вовремя і в будь-яке час суток. Можна пити нормальне кількість води. Це можна іменно стирати одежду, коли чоловік хоче. Та чи довго ми так розкошуватимемо? За підрахунками експертів ООН, вже сьогодні від нестачі води потерпають близько мільярда людей в Африці, Середній Азії, Китаї, Індії та на Близькому Сході. Але наступного десятиліття ця цифра перевищить 3 мільярди. Тобто без води залишиться майже половина населення Землі. Давно-давно пустиня не була пустиня в Африці. Там теж цвіли сади. То же самое и может стать с Украиной. То есть сказать, то, что мы не находимся в Африке, это не означает, что Африка не придет к нам. Та найжахливіше те, що впродовж наступних 30 років людство вип'є усі запаси прісної води та почне вбивати один одного, аби напитися. Ознаки майбутньої війни за воду значно ближче, ніж ви думаєте. Перших передвісників наближення катастрофи вже зафіксували на півдні України. 2 роки тому така жадана відпустка до Генічеська стала для Наталії найгіршою в житті. Замість засмагати з родиною на морі, жінка вмить опинилась в реанімації. Маму 2 дітей вкусив суперотруйний павук-каракурт. Почувствовала легкий укол, думала, це осколок ракушки. Прийдя на берег моря, почувствовала легке онемение лівої руки, затем дуже болезненні судороги поясниці і нижньої частини тіла, включаючи позвоночник.
Было очень больно и страшно, потому что не понимала, что со мной происходит. Отрута павуків-каракуртів у 15 разів сильніша за отруту гримучої змії, а укус у 50 разів більш небезпечний за тарантула. Жертвами нападів пауків-убивць стають десятки людей. 14 постраждалих від укусів каракуртів лише за останній місяць. Всі вони потрапили до лікарень. Вони страшні тим, що за 15-20 хвилин зразу проявляється клініка. Якщо не надати допомогу своєчасно, то людина може загинути. Хоч я і не страждаю на арахнофобію, та павука-каракурта візьму до рук лише в виграшковому вигляді. По-перше, через його високу отруйність його не тримають в жодному зоопарку чи розпліднику. По-друге, це просто смертельно небезпечно. Каракурта іще називають чорною удовою. Все через те, що під час шлюбних ігрищ самка каракурта пожирає свого кавалера. Якщо ви раптом зачепите каракурта, стережіться, помста буде миттєвою. Можна померти, це є фатальним. Досить потужні яди, вони нейротоксичні. Раніше ця вбивця зустрічалася лише в посушливих регіонах Середньої Азії, Ірану та Афганістану. Але останніми роками павук швидко мігрує на північ і вже дістався Великої Британії, Німеччини та навіть сибірського міста Тюмень. В Казахстані ищут спасения от черных вдов. Из-за сильной жары они расплодились и атакуют дома. Ядовитый паук замечен в Новосибирске и в Московской области, куда каракурта гонит жара из традиционных ареалов обитания. Екологи попереджають, навала павуків-убивць на Європу – це перша ластівка страшних катастроф, які чекають на світ в результаті глобального потепління. Вместо клещей у нас появятся каракурты, и вместо энцефалита люди будут страдать параличом.